З початку року на Закарпатті вже зафіксовано 74 пожежі. І це на 23% більше, ніж за аналогічний період 2018 року. Адже впродовж аналогічного періоду 2018 року у нас виникло лише 60 загорань, наразі маємо 74. Також є у нас збільшення і по загиблих на пожежах. Зараз у нас зафіксовано 6 загибелей на пожежах на території Закарпатської області. Впродовж аналогічного періоду 2018 року їх було зафіксовано 5. Взимку найбільше страждає від пожеж житловий сектор. У 80 випадках причиною цього є людський фактор. Щороку необережна поведінка людей та нехтування правилами пожежної безпеки з високою вірогідністю призводять до трагедії. Або громадяни нехтують правилами безпеки під час експлуатації теплогенеруючих приладів. Це можуть бути електричні обігрівачі, які вони купують на сертифіковані, або саморобні. Зовсім часто ми зустрічаємо такі обігрівачі під час ліквідації пожеж. Також можуть перенавантажувати електромережу, адже здебільшого наші будинки є старою забудовою, тобто там електромережа має відповідно певну потужність. Коли вмикають по декілька приладів у один подовжувач, це перенавантажує мережу і у подальшому може статися коротке замикання. Люди в гонитві за тим, аби обігріти оселю, використовують різні засоби, в тому числі і саморобні. Тут варто слідкувати і органам соціального захисту, і представникам місцевих органів самоврядування, з якими ми, зокрема, проводимо пожежно-профілактичні відпрацювання на предмет встановлення тих громадян, які знаходяться у групі ризики, тобто це самотні, неблагонадійні або ті, які ведуть асоціальний спосіб життя, аби нагадати їм в першу чергу про правила пожежної безпеки, яких варто дотримуватися, аби не позбавитися найголовнішого – це власного життя. Наразі у краї вже є велика кількість людей, які отруїлися чадним газом. Це також є однією з передумов того, щоб ми посилили профілактичну роботу і вже громадянам нагадували правила пожежної безпеки і розповідали, як варто утримувати електрогосподарство у побуті, а також слідкувати за пічним опаленням. Зараз підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій посилюють профілактичну роботу у цьому напрямку, зокрема, залучаємо такі підрозділи, як «Закарпатгаз». Щоб уникнути трагедії, рятувальники нагадують про правила пожежної безпеки. Спостерігали за станом пічного опалення, перевіряли його напередодні опалювального періоду, ну і впродовж того, як вони його експлуатують. Експлуатували лише сертифіковані електрообігрівальні прилади, ні в якому разі не залишали їх без нагляду. На ніч бажано би виключати, не залишати дітей без нагляду із такими приладами. Виходячи з дому, звісно ж, виключати всі електропобутові прилади із розеток, знеструмлювати.